Доброго вечора, субота, 31 жовтня на календарі. Інформаційна служба телеканалу «Миколаїв» підбиває підсумок доби, що минає. В студії Павло Москальов. Мої вітання і насамперед стисло про головне. У Первомайську досі не визначилися з переможцем на пост міського голови. Процес підрахунку голосів не завершено. Рушник єдності на Казанківщині. Акція «Є хліб, є й життя». Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відзначила 85-й ювілей. Ну, а тепер про це та інше розлого. Отже, у Первомайську й досі не визначилися з переможцем на пост міського голови, бо не можуть порахувати голоси виборців. При цьому останній срок подачі протоколів збіг іще вчора. Та це не завадило деяким членам Первомайського міськвиборчкому привітати з перемогою чинного мера Людмилу Дромашко. Члени Первомайської міської ТВК записали відеозвернення, на якому вони вітають кандидата на посаду міського голови від партії «Наш край» Людмилу Дромашко з перемогою на виборах. Відео в інтернет виклав першотравневий журналіст Олег Бортніков. Уважаемые горожане, я хочу довести до вашого відома, що наконец-то свершилось. У мене в руках повідомлення, яке 5 минут назад ми підписали. З великим отривом победила Людмила Дромашко. И мы по ее от чистого сердца поздравляем. Очень-очень большую работу проделал наш коллектив. А с каким разрывом Дромашко победила Людмила Григорьевна? 568 голосов Людмила Григорьевна выиграла. И еще мы ее поздравляем. Саме голова першотравневої міської виборчої комісії Сергій Солодченко, який стоїть на відео з протоколом і має оголосити переможця мерських перегонів. При цьому підсумковий протокол підрахунку голосів і називає повідомленням, яке нібито підписали усі члени комісії. Тим часом опоненти Дромашко взагалі ставлять під сумнів її участь у виборах. Адже спочатку чинному голові Первомайська відмовили в реєстрації. Потім, усупереч закону, який забороняє повторно ставити на голосування одне й те саме питання, затвердили її кандидатуру. Людмилу Дромашко зареєстрували кандидатом на пост міського голови із четвертої спроби. Згодом Одеський апеляційний суд визнав це рішення ТВК недійсним і постановив скасувати. Але Первомайська територіальна виборча комісія до дня голосування 25 жовтня цього зробити не спромоглась. А вчора у Первомайській територіальній виборчій комісії виник черговий конфлікт. У коридорі за батареєю знайшли чисті бюлетені. Листки для голосування випадково виявили члени територіальної виборчої комісії, які вийшли в коридор попити кави. Правоохоронці допитали свідків події, склали протокол про правопорушення. Усупереч заяві Сергія Солодченка про перемогу Людмили Дромашко на виборах мера, попередні паралельні підрахунки голосів виборців дають дещо інший результат. Лідерство у перегонах за мерське крісло Первомайська тримає Василь Барський, кандидат від Батьківщини. Він випереджає чинного очільника міста на 140 голосів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Дніпропетровську в ході слідчих дій у справі організованого злочинного групування затримали лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. Зараз правоохоронці вивчають питання, чи дійсно Геннадій Корбан керував злочинним угрупуванням. Представники силових відомств уточнили, що одним з епізодів спецоперації в Дніпропетровську є розкрадання грошей волонтерського благодійного фонду для бійців АТО на суму близько 40 мільйонів гривень. В той же час правоохоронці заявляють, що нині Корбан не є підозрюваним у справі, а тільки затриманим. Як написав у Фейсбуці представник УКРОПу Борис Філатов, у членів партії силовики проводять масові обшуки. Нагадаємо, Геннадій Корбан брав участь у виборах мера Києва. І ми продовжуємо. Ми продовжуємо слідкувати за акцією «Є хліб, є життя». Цього разу рушник єдності привезли до Казанківського району, північного кордону Миколаївської області. Яскраво та колоритно жителі Казанківщини зустріли гостей з міста ще на кордоні району. Далі попрямували на місцевий винзавод. Підприємство багато років успішно працює та виробляє якісне вино. Гості завітали до лікарні та шкіл району. Дитяча музична школа зараз реконструюється за бюджетні кошти, нарешті там буде тепло. Діти підготували музичні номери для гостей. Казанка пишається своїм історичним музеєм, який був створений ще у 1971 році. Зараз там налічується близько 5 тисяч експонатів. Особливо вразив зал бойової слави, де роки Першої світової війни переплітаються з війною, яка відбувається на сході країни сьогодні. Численна кількість фотокарток воїнів АТО, спогади, вирізки з газет, обмундирування, листи, безліч бойових цілих та розірваних боєприпасів. В останній год
Наш музей стал, по сути, центром патриотического воспитания в районе. И сюда постоянно, каждый день приходят участники ОТО. Приходят, рассказывают, смотрят экспозицию. И каждый из них приносит что-то свое из раритета войны. И самое главное, их рассказы. И еще я провожу фотосессию с ними, потому что ставлю себе задачу собрать фотографии всех без исключения наших земляков, которые с честью выполняют свой долг. Без розуміння того, що історія має поєднати усі часи, не може у нас бути щасливої країни. А щаслива країна в наших таких людях, які люблять один одного, люблять свою батьківщину і передають цю любов своїм дітям. На гостей чекало багато сюрпризів. Казанківщина плідно працювала та готувала до огляду кращі досягнення. Зараз адміністрація та жителі усіма силами намагаються зберегти культурну спадщину свого краю. Наскільки різноманітні таланти людей, це і вишивка бісером, і ці ляльки, які робляться майстриною, і вишивка іграшок, і картини, і рушники. Тобто настільки багатющий талантовитий народ наш, казанківський, що просто захоплює дух. У районному будинку культури було організовано концертну програму – номери, які показали традиції Казанківщини. Свої роботи образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва демонстрували майстрині районом. Світлана вже 3 роки займається виготовленням ляльок-мотанок. Її роботи розлетілись усім світом. Таїнством створення ляльок та особливими предметами поділилась із нами. Обов'язково в ляльки-мотанки повинно бути, як для дівчинки – це розпущені коси, для молодиці – це заплетена коса, для більш старшого покоління вона повинна бути в очіпку. От ікона для маленької дитини – це лялька робиться пеленашка, і от в кожному з них щось є таке, як оберег. Головна мета соціокультурної акції – нарешті звернути увагу на позитивні моменти життя району. У нас є потенціал, у нас найвеликий скарб – це наш народ. Він може встати з колін і показати всьому світу, ми чудова нація, і ми вміємо берегти мир, землю, родину України. Вже незабаром рушник єдності прийматиме новий бух. Приємно бачити Казанківщину, яка в таких чудових, красивих тонах, вишиванках, рушниках це все представляє, тому ми дійсно вражені. І з честю приймемо естафету і передамо її баштанським колегам. Акція «Є хліб, є й життя» триватиме до серпня 2016 року і охопить всі райони Миколаївщини. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко підписав указ, яким нагородив відомого українського співака, продюсера та лідера гурту «Скрябін» Андрія Кузьменка посмертно орденом за заслуги першого ступеня. Нагороду глава держави вручив його родині – батькам Ользі та Віктору Кузьменкам, вдові Світлані Бабійчук та доньці Барбарі Кузьменко. Крім родини, на зустрічі були присутні друзі загиблого співака, лідер гурту «Зев'ю» Мирослав Ковалдін, лідер гурту «Тік» Віктор Бронюк, музикант Сергій Кузін, мандрівник-волонтер Юрій Тира. Найскладніші часи для нашої держави, Андрій був завжди поруч. І в будинку профспілок, і біля сцени Майдану, і під час бурхливих подій Революції Гідності, і в АТО біля бійців. Не лише його пісні і не лише його талант, але він сам безпосередньо надихав нашу країну, наших бійців на перемогу. Президент подякував родині та друзям співака за надзвичайного сина, батька, чоловіка та товариша. Глава держави впевнений, що відзначення орденом за заслуги дає можливість ще раз нагадати, який величезний внесок зробив Андрій Кузьменко у формуванні українського народу як єдиної нації та забезпечення соборності України. Я думаю, що та ініціатива, справжня народна ініціатива, яка зараз піднялася з пропозицією для того, щоб Андрій отримав одну з найвищих нагород України з дуже символічною назвою – за заслуги перед українським народом першого ступеня, за найвищі заслуги. І я хочу сказати, що поки співають його пісні, ми є непереможні. На добре рати, хвилі несуть.
Ще зі школи ми знаємо історію визволення нашого міста від фашистських загарбників у березні 44-го. І не випадково повертаємось до неї саме в ці дні. Дні, коли Україна остаточно була звільнена від фашистських окупантів. Про останній бій десантників Ольшанського говорили учасники історичної конференції, що відбулася у науково-педагогічній бібліотеці. У нинішньому році легендарному командиру десанту морських піхотинців Костянтину Ольшанському виповнилось би 100 років, але й досі його останній бій оповитий таємницями. Кінець березня 1944 року. Триває наступ 28-ї армії на Миколаїв. Десант під командуванням Костянтина Ольшанського повинен був відволікти противника, відтягнути на себе сили фашистів і дати можливість взяти місто радянським військам. Протягом двох діб тривав у Миколаївському морському порту жорстокий бій. В живих залишилось лише 12 героїв. Загинув і Костянтин Ольшанський. Військові, які опинилися після звільнення на місці цього бою, впізнавали своїх товаришів лише за шматками одягу та особливими прикметами. Історики і досі сперечаються, скільки ж насправді загинуло тоді. Точно відомо, що в складі десанту було 55 моряків-десантників та 12 червоноармійців, але в документах є цікавий факт. При отплитії із Багаявлінська отплило дійсно 67 чоловік. Но в 2 кілометрах від Багаявлінська одна лодка розломилась, дві другі стали інтенсивно наповнятися водою. Отряд спасся, причалив к берегу і, освободившись, переформував прислугу, далі поплили одні моряки, і одні моряки сражались. Вивчають військові історики і факт, чому десант опинився саме в морському порту, хоча пункт призначення був зовсім іншим. Однак, що б там не було, саме цей бій став вирішальним у звільненні нашого міста. Ці факти і дослідження викладені у книзі Олексія Пилипчука «Подвиг десанта у супереч усьому». Одні з багатьох, що написані в різні роки різними авторами. Мінялася влада, а з нею ідеологія. Як зазначали учасники історичної конференції, переписувалась історія, розсекречувались документи і спливали нові факти. Однак це не змінить нашої думки про подвиг моряків, які віддали за нас своє життя. Костянтину Ольшанському у тому холодному березні 1944 року було лише 28 років. І тому ми в кожному випадку чествуємо і пам'ятаємо цих святих для нас ветеранів, які не всі увішані орденами, медалями, але вони достойні того, щоб о них пам'ятали. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Миколаївщини систематично проводять тактико-спеціальні навчання, в ході яких відточують власну майстерність та підвищують рівень професійної готовності. Навчання відбулись у загальноосвітній школі, де навчаються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Школа була обрана не випадково, адже учні перебувають тут цілодобово. На території інтернату розташований навчальний заклад та три спільні корпуси, їдальня, підсобні приміщення, де діти проводять весь час. Під час умовного гасіння пожежі в актовому залі, яка виникла, було, за легендою навчань, троє постраждалих. Особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів з умовною пожежею та рятуванням людей впорався у повному об'ємі. Також під час навчань були відпрацьовані спільні дії адміністрації та пожежно-рятувальних підрозділів, ліквідації пожежі та рятування людей до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. В ході тренувань рятувальники в умовах реального часу реагували на всі повідомлення і додаткові команди, які надходили під час ліквідації умовної пожежі. Загалом для проведення навчання у школі-інтернаті було залучено 35 чоловік особового складу та 7 одиниць техніки. Юлія Анісімова, телевізійні новини Миколаївщини. З початку року на території Миколаївської області виникло 689 пожеж у побуті, внаслідок яких загинуло 46 осіб, 40 були травмовані. З тим, аби нагадати жителям правила поведінки у побуті в осінньо-зимовий період, рятувальники провели рейд у Ленінському районі Миколаєва. Фахівці управління систематично проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Рятувальники нагадали правила користування газовими та електроприладами, а також при поводженні з відкритим вогнем. Окрему увагу приділили дітям, які зараз перебувають на канікулах. Спички не брати, ніки. Держіть.
Необережне поводження з вогнем, особливо у нетверезому стані, порушення правил експлуатації електропобутових та обігрівальних приладів. Саме з таких причин виникає переважна кількість пожеж восени та взимку. В связи с тем, что похолодание, люди используют несанкционированные приборы, поэтому всегда возможность есть угрозы электропроводки, возгорания, а также замыкания. Поэтому мы раздавали сегодня листовки, рассказывали людям о правилах безопасности. Дорослі та діти, з якими поспілкувались фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, отримали профілактичні листівки та вичерпну інформацію щодо ситуації з пожежами в області, засоби реагування на них співробітників служби порятунку та нагадали свій екстрений номер телефону 101. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна комунальна комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 отримала від обласної державної адміністрації грошову допомогу на придбання нового спортивного обладнання. Ця спортивна школа була заснована восени 1979 року. У ній працюють 6 відділень з таких видів спорту, як греко-римська боротьба, важка атлетика, бокс, гребля на байдарках і каное, футбол, кікбоксинг. Школу відвідують більше 5 тисяч дітей та підлітків віком від 6 до 23 років, з якими працюють 27 тренерів-викладачів. У нас занимаются и мальчики, и девочки. Гребля – вид спорта такой, что и мальчики, и девочки занимаются. Кикбоксинг – и мальчики, и девочки занимаются. Ну, даже в боксе у нас есть девочки и мальчики. В вольной виде, в вольном стиле есть уже девочки, занимаются этим видом спорта, вольной борьбой. Ну, есть такое в плане, что и в греко-римской будут заниматься девочки. Спортивна школа номер 1 вперше отримала допомогу від влади. Спеціально для спортсменів секції греко-римської боротьби було придбано нове спортивне обладнання для належної підготовки кадрів у олімпійську збірну. На дві штанги канат та покриття до тренувальної арени загалом витратили 98 тисяч гривень. Сьогодні сучасні арени оснащені новими покриттями ковров. І у нас воно теж є. Велика радість. Большое спасибо тем людям, которые влияют на обновление наших спортивных арен, тренировочных баз. Это очень важно. Миколаївська облдержадміністрація в передолімпійський рік продовжує купувати спортінвентар та допомагати грошовою допомогою спортивним закладам міста. На це з обласного бюджету було виділено близько 2 мільйонів гривень. У нас отримали допомогу Центр інваспорт, школа паралімпійського резерву, відділення школи фехтування. Ще у нас в плані придбання спортінвентаря для велосипедистів, для веслування академічного, веслування на байдарках і каное, легкої атлетики. Впродовж 2015 року спортсмени ДЮСШ номер 1 перемагали та займали призові місця на чемпіонатах України, Європи та світу. Зараз до складу збірної команди України входять 14 спортсменів цієї школи. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» відзначила 85 років з дня заснування. З цієї нагоди на базі відбулись урочистості, дружні матчі з міні-футболу та волейболу, також церемонія нагородження найкращих вихідців товариства «Динамо». Із цих стін вийшли майстри спорту міжнародного класу, олімпійські учасники та призери, чемпіони Європи і світу. Тут продовжують виховувати покоління професійних спортсменів, які прославляють честь нашої області і України на міжнародній спортивній арені. Сьогодні на нашу площадку приглашені ветерани, бувші начальники УВД, бувші полковники, зами руководства СБУ, прокуратури, таможні, налогової міліції, які в своє время підіймали флаг і честь нашого «Динамо», які допомагали розвиватися нашому обществу «Динамо». Починаючи з 2001 року, я виступав під флагами цього обществу, ну, приймав во многих участиях, во многих соревнованиях участие приймав, прославляв спортивне общество «Динамо». «Динамо» всегда поддерживало спортсменов, всегда лидирующие спортсмены старались попасть в это общество и выступать за него. Олег Машкін спортом займається з дитинства. Спочатку віддавав перевагу спортивній гімнастиці, потім відвідував секції дзюдо і боксу. Саме в боксі досяг найвищих результатів. Я поздравляю спортивне общество з такою датою, 85-летия. Желаю йому крепко стоять на ногах, приобщати своє общество лучших спортсменів і завоювати олімпійські медалі.
85-ті річниці фізкультурного спортивного товариства «Динамо» присвятили дружні матчі з міні-футболу та волейболу, в яких взяли участь у тому числі ветерани спорту. Останнє четверте місце в змаганнях з міні-футболу посіла обласна команда СБУ, третє – Державна служба з надзвичайних ситуацій, друге місце завоювали спортсмени-прокурори, а першими виявилися представники УМВС України в Миколаївській області. Урочистості розпочали з підняття державного прапора під звуки національного гімну, який виконав оркестр. МВС. У нас есть преемственность поколений, у нас есть с кого брать пример, вот, у нас есть кому сказать теплые слова напутствия. Молодежи хочу пожелать высоких спортивных свершений. Я хочу, чтобы дух «Динамо» жил. И я желаю, чтобы настроение, чтобы стержень динамовский у нас не ослаб. Всі учасники змагань, ветерани спорту, заслужені спортсмени України, олімпійські призери, вихідці товариства «Динамо» отримали подяки й нагороди, а також грошові премії. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Виставка голубів різних порід відбулася у парку Петровського в Миколаєві. Організаторами заходу стала Миколаївська міська асоціація голубівників та департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міськради. Клуб голубівників Миколаєва був організований в 1932 році, та його розвитку завадила Друга світова війна. Вдруге клуб був організований через 30 років. Сьогодні, на честь 62-ї річниці клубу, організували виставку. Основною метою подібного заходу є пропаганда голубівництва та привернення уваги молоді до такого різновиду хобі. На виставку з'їхались учасники з усіх куточків Миколаєва та гості з інших міст України, а це близько 2000 голубівників. Голубеводство раньше было развито очень сильно. В каждом дворе, в каждом доме были голуби. Теперь, конечно, этого нету. Много домов, ну, почти весь город уже благоустроенный. Поэтому мы проводим выставки, чтобы пропагандировать это увлечение, это хобби людей, чтобы молодежь привлекать к этому. Учасники привезли більше 20 порід голубів, як спортивних поштові голуби, так і декоративних – арагани бойні, чи навіть рідкісних для Миколаєва, таких як ростовський чилі та північно-кавказький голуб. Пані Оксана з Херсону розводить голубів вже близько 6 років та постійно відвідує усі виставки півдня України. Порода у нас лахори, індійська порода. Вони там літають, як звичайні кури, ходять по Індії. Но у нас они используются как декоративная птица, потому что очень красивые, нам их жалко резать на еду. Поэтому мы их используем как декорацию. Та найголовнішою гордістю заходу була і залишається миколаївська високольотна порода – хмарорізи метелики. Перший голуб цієї породи був виведений у Миколаєві на початку 19-го сторіччя. Вона унікальна тим, що підіймається стовпом вверх на висоту близько 1 кілометра та може парити у височі до 8 годин. Голубівник з 50-річним стажем Олександр Гілка сам розводить 8 порід, і 4 з них – саме миколаївські хмарорізи. Своїх птахів Олександр не продає, а віддає у добрі, турботливі руки, бо його любов до птахів просто нескінченна. Летают, я взлетел бы в коконе, но не могу. Летают очень долго и очень красиво. И лучшей породы в мире, чем Николаевской, и ценной, нигде нету. Птица мира, она должна жить всегда. Нас не будет, а голуби еще будут. Окрім голубів, на виставці були представлені різноманітні породи домашньої птиці. Кумедні папуги, незвичайні кури та курібки, величезні кролики веселили і дивували відвідувачів. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 31 жовтня – довгоочікувана дата для дітлахів та жартівників, а також шанувальників хорора. А вже пізно ввечері любителі різних лякалок та костюмованих вечірок зберуться на святкування Геллоуіну. Але в одному з міст він вже розпочався. Гігантський гарбуз із порожнистими чорними очима і загрозливою усмішкою відірвався від рекламного щита і покотився вулицями міста Пеорія, штат Аризона, лякаючи водіїв та пішоходів і збиваючи вуличні ліхтарі. В декого викликав сміх, а декого і справді налякав. Щоб зупинити гарбуза-втікача, знадобилось близько години. Ось така була остання інформація нашого сьогоднішнього випуску. Я з вами прощаюся, бажаю гарно відпочити завтра в неділю і в понеділок зустрітись з нами в студії телеканалу «Миколаїв» вже зранку. До зустрічі в ефірі!